Доброго вечора. Сьогодні середа, 30 травня. І до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. Розпочне інформаційний вісник відеорепортаж про свято останнього дзвоника в Шендрівській школі. Далі у віснику – свято останнього дзвоника в Юхнівській школі. Продовжить інформаційний вісник відеосюжет про урочистості з нагоди Дня матері. 22 травня було проведено семінар навчання по питанню оформлення житлової субсидії. Продовжить інформаційний вісник виступ начальника Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Олега Масла. Цими днями в ДНЗ «Сонечко» було проведено випускне свято для вихованців групи «Бджілка». І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні. Про це більш детально далі у випуску. Минулої п'ятниці в усіх школах району було проведено свято останнього дзвоника. 25 травня на шкільному подвір'ї Шендрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів було гамірно і велелюдно. Цього дня шкільна родина зібралася, щоб провести випускників у щасливу дорогу дорослого життя. І ось урочиста мить – внесення державного прапора на шкільне подвір'я. Звучить державний гімн України. Право покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка надано учениці 9 класу Софії Бойко та учневі 8 класу Андрієві Вуйко. До всіх присутніх з вітальним словом звернулась директор школи Олена Іщенко. Ще вчора у нашому навчальному закладі створилася якась така незвична атмосфера. Атмосфера радості, атмосфера того, що закінчився навчальний рік. Це все перемішалося з гарним дитячим настроєм і перелилося у сьогоднішню урочисту лінійку. Отже, як керівник навчального закладу, повинна сказати на сьогоднішніх урочистостях, що навчальний рік пройшов без зривів, пройшов у плановому темпі. Ми досягли тих завдань, які поставили перед собою, і сьогодні раді звітувати про те, що наша плідна робота була відзначена багатьма грамотами і багатьма конкурсами, які були проведені. Може, і не заробили там десь перше місце, тому що постійно тримати перше місце в області не ми ж одні, шкіл багато, їх аж 457. Тому у цьому році у нас немає такої великої нагороди, але я думаю, все ще в нас попереду. Це слава Богу, тому що лідерство і змагання за першість, воно завжди важке і треба весь час працювати. Я хочу сказати, що навчальний рік школу на відмінно закінчили 7 учнів. Щиро дякую всім, хто примножує славу нашої школи. Ну і декілька слів перед привітанням із літніми канікулами. Я хочу сказати, що із вівторка, це 29 число, починає працювати пришкільний табір. Він у нас називається «Усмішка». І вперше у Шандрі він буде англомовний. Тому хто із дітей хоче поліпшити свої знання англійської мови, а в сучасному світі без неї ніяк, будь ласка, заяви. І таким чином ми працюємо у звичному режимі. План складений, план затверджений. Повірте, це все дуже цікаво. А те, що кінцевий результат – це знання англійської мови, дуже важливо. Я щиро дякую всім за увагу. Я хочу привітати своїх учнів, наших учнів із початком літніх канікул. Ще у нас попереду навчальна практика, вона не відмінена в нашому навчальному закладі. А всім міцного здоров'я, щастя людського, мирного нам усім неба, спокою в душі, у родині, у нашій державі. Нехай у вас усе буде найкраще. Шановних дітей, шановних учнів нашої школи, ми чекаємо
такими, що відпочили, такими, що загоріли, трошки своє здоров'я так підтягнули. Ми чекаємо 1 вересня, тому щиро дякую за увагу. Олена Йосипівна виконала приємну місію. Нагородила відзнаками кращих учнів школи за сумлінне навчання і активну участь в районних, обласних конкурсах та змаганнях. Голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Черногод привітав всіх присутніх зі святом останнього дзвоника. Вельмишановні педагоги, дорогі наші діти, батьки, дозвольте мені від щирого серця привітати всіх вас зі святом останнього дзвоника. Першими, до кого я хотів би звернутися, це до наших випускників. Для вас сьогодні починається гаряча пора. Ви вже завтра вступаєте на дорогу самостійного і дорослого життя. Але цікаво. То дозвольте мені побажати вам успіхів у здачі зовнішнього незалежного оцінювання і вже завтра опинитися у омріяних навчальних закладах. Успіхів. Також хотів би звернутися до молодших наших діток. Вже завтра ви підете на канікули, тож дозвольте побажати вам гарного літнього відпочинку і здоровими повернутися до школи. Також хотів би звернутися до наших педагогів і подякувати вам за вміння, за ту науку, яку ви передаєте нашим дітям. Добра вам, щастя, всього, що є в цьому світі доброго, бо я, як представник влади, буду робити все для того, щоб ви на робочих місцях своїх відчували себе комфортно і впевнено дивилися в майбутнє. Також хотів би передати, користуючись нагодою, хотів би передати слова вітання від депутата обласної ради від Миронівського району Шандри Володимира Миколайовича з найкращими побажаннями. Дозвольте мені, хотів би виконати приємну місію таку і подякую районної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю. Хотів би нагородити Іщенко, директора школи Шандрівської Іщенко Олену Йосипівну із врученням годинника від голови адміністрації. Також подякую районної державної адміністрації, хотів би нагородити Шабан Олену Костянтинівну, заступника директора нашої школи. Дякую. Вітаю. А всім присутнім хотів би побажати миру, добра, всіляких земних гараздів. Хай у вашому житті все буде так, як ви бажаєте, ну і щоб ви були щасливі. Дякую. Директор школи Олена Іщенко щиро подякувала очільнику району за добрі слова, за постійну підтримку і допомогу. Сільський голова Сергій Шевченко побажав учням веселих канікул і подякував педагогам за їх працю. Шановні вчителі, шановні учні, шановні батьки, шановні гості, шановний Ігор Іванович, дозвольте привітати усіх вас, усіх нас із сьогоднішнім святом шкільним, святом останнього дзвоника. Закінчився ще один навчальний рік, і на шкільному подвір'ї сьогодні, як ми всі бачимо, зібралася вся наша сільська громада, вчителі, учні школи, батьки та гості. Всім разом хочемо привітати вас, шановні учні, святом останнього дзвоника, а випускників із закінченням нашої сільської середньої школи. Сьогоднішнє свято особливе, адже останній дзвоник сповіщає про те, що навчальний рік успішно завершився, що ви, дорогі діти, піднялися ще на одну сходинку в своєму житті. Останній дзвінок нагадує, що розпочалася чудова пора – літні канікули, пора відпочинку, мандрівок, зустрічей з цікавими людьми. То щиро вітаю вас цим святом. Бажаю, щоб 1 вересня
Ви всі прийшли здоровими, дружніми, готовими до нових звернень у стіни нашої сільської школи. У нашу школу приходьте, до нашої школи. Наша школа, як ми бачимо всі, одна з кращих у Миронівському районі. Хочу висловити глибоку вдячність нашим вчителям. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Бажаю вам, шановні наші педагоги, здоров'я міцного, доброти, родинного щастя і достатку. Останній шкільний дзвоник для випускників – це початок дороги у нове, доросле, самостійне життя. Вірю, що вам вистачить сміливості та наполегливості, впевнено йти до обраної мети, взяти на себе відповідальність за власну долю. І де б ви не були, де б ви не перебували, пам'ятайте, що ваші батьки і вчителі, і вся громада покладають на вас великі надії. Ваші успіхи – це вища нагорода тим, хто роками вчив вас мудрості, добра і любові. Щиро і сердечно вітаю вас усіх із чудовим святом, святом останнього дзвоника. Бажаю усім радісних турбот, міцного здоров'я, щастя і добра. Спасибі. Настоятель Свято-Михайлівської церкви отець Віталій привітав односельчан зі святом, побажав міцного здоров'я. Доброго всім дня. Від щирого серця вітаю з тим прекрасним святом, особливо для дітей, тому що завершилися навчальні дні і настають дні, коли можна собі дозволити більше поспати, погуляти, повеселитися. Я бажаю вам, дітки, нехай ці літні канікули принесуть вам радість, щоб ви їх провели в добрі, в благополуччі, в радості, відпочивши. Знову ж 1 вересня прийшли сюди, в стіни цієї школи, здобувати найпрекрасніше знання, що знадобиться у вашому житті. Хочу подякувати викладачів, педагогів цієї школи за вашу турботу, за ваші навчальні дні, які ви даруєте нашим дітям. Хай Господь вас укріпляє, посилаючи вам ще терпіння, сил, здоров'я і всього-всього найкращого. Дорогі учителі, щоб у вас було в житті так все добре, щоб ви приходили до наших дітей, викладаючи і преподносячи їм навчання, також в добрі, в радості і в благополуччі. Батькам бажаю також разом із дітьми гарно відпочити за літні канікули і осінню знову ж приступити до совмісного навчання. Всім гарних канікул, відпочинку. Випускникам найпаче хочеться побажати Божого благословіння. Нехай Господь вас проводить в життя, і Матінка Божа оберігає на кожному вашому шляху. Нехай Господь допоможе знайти в житті вам ту стежину, яка приведе вас до щастя. Нехай та стежина приведе вас до благополуччя, добра. Нехай ваша дорога завжди буде мирна. Хлопці і дівчата, нехай ваше життя буде наповнене тільки радістю, радістю і радістю. Хай Бог вам допомагає в цьому. Ще раз всіх із святом. Дякую всім. Божого всім благословення. Наймолодші учні, першокласники, закружляли у вальсі. Побажали випускникам щасливої дороги. Мене ристими морока, що не вивчить ні урок, а за двійку й мама, й тато вже не буду діставати. Ми шлемо усім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі. Линуть щирі слова вітання і настанов від мами одного з випускників. Доброго дня всім присутнім, діткам, гостям. Дивлюся на вас, я хочу вам побажати тільки самого кращого, самого розумного. Ви ніколи
Можливо, десь там щось там, ви там колись там стратили, підтратили там, чи щось там, не знаю, що зробили. Ну, я, наприклад, вами пишаюся, що я ваша перша вчителька, що я мама мого сина. Я вам бажаю тільки добра. Будьте розумними, будьте чемними, будьте вічливими. Я вас люблю. Батьки хлібом сіллю благословили дітей в добру путь дорослого життя. А ті, в свою чергу, подякували вчителям, батькам за науку, підтримку, доброту і любов. Ну що ж, прийшла пора прощатись. І кличе нас нове життя. Старатись будемо, не зігнувшись, не зламавшись, сміливо крокувати в майбуття. Розправимо ми гордо наші крила. Хай буде шлях прямим і ціль ясна. Гусари, лицарі Гарди Марини, життя хай пише й наші імена. Учитель – це будто вогник уночі, який він має полум'яне серце, як зірка, радісно він сіяє нам вночі. У наших серцях жваво він палає. Шановні, любі вчителі, ви гарних слів сказали нам чимало. Ще більше добрих справ зробили ви нам свою любов подарували. Прості запустощі, великі і малі, за непослух чи невивчений урок, рідні наші любі вчителі, за кожен необдуманий наш крок. Нехай повага, гордість і любов завжди вас будуть окриляти. Хай роки пролітають знов і знов, про вас ми будемо завжди пам'ятати. І ось довгоочікувана мить. Лунає останній дзвінок від учня 11 класу Олексія Стеценка і учениці 1 класу Софії Іванченко. По закінченню свята школярі традиційно в знак поваги і шани вручили букети весняних квітів своїм вчителям. Про свято останнього дзвоника в Юхнівській школі – далі у віснику. Минулої п'ятниці, 25 травня, Юхнівська шкільна родина зібралась на подвір'ї, щоб провести в доросле життя двох випускників і привітати молодших учнів з настанням довгоочікуваних канікул. До всіх присутніх з вітальним словом звернулась директор школи Ірина Чава. Нехай для всіх літні канікули – будуть радісними, безтурботними та цікавими, сповнені яскравих вражень та мандрівок. Шановні учні, завершується навчальний рік, і я впевнена, що кожен з вас отримав ті знання, які ставили собі на меті. І я думаю, що ви недаремно цей рік провели за шкільною партою. Чим же для наших учнів та вчителів знаменний цей рік? Я постараюсь трішечки підсумувати. У 2017-2018 навчальному році наші учні брали участь у всеукраїнських районних конкурсах, олімпіадах. Ірина Станіславівна нагородила відзнаками кращих учнів, які сумлінно навчались протягом року. Зі святом останнього дзвоника всіх присутніх привітала голова Миронівської районної ради Валентина Усик. Із великою радістю їду до вас, тому що не враховуючи те, що сьогодні надзвичайно мало дітей у школі, і про те, що сьогодні тільки два випускники, хочу сказати, що наскільки... І вклонитися дійсно і працівникам, і вам, школи, вчителям, і вам, дорогі батьки, наскільки відповідально, наскільки радісно, наскільки організовано ви проводите ці свята. І, мабуть, сьогодні на цій маленькій площадці, яка перед школою, вся радість юхнів і світле бажання зібралися саме тут. Тому що дійсно це перш за все свято школи, це свято села, тому що школа – це як маленька держава в селі, держава знань. Який, і це як велика родина така, яка собі особлює не тільки дітей і не тільки вчителів, а звичайно і кожного пересічного громадянина відповідного села, населеного пункту. І хочу сказати, що кожне свято, яке проходить у вас, воно завжди прекрасне і світле, тому що воно зігріте вашими душами, світлими, гарними. Юхни завжди були першим селом красивим і своїми красивими, талановитими людьми, і, звичайно ж, талановитими дітьми, тому що дорослі йдуть від дітей. І те, що сьогодні директор зачитала, ті великі досягнення, які в вашій школі є, вони були, і я знаю, що вони будуть, тому що прекрасні діти.
прекрасні вчителі, прекрасні батьки і є ці відповідні здобутки. Сьогодні свято, воно завжди хвилююче, тому що збираються дітки. Діти – це наша радість, це наше хвилювання, це наша турбота, це наше все. І дивлячись навіть не на свою дитину, кожен нас згадує своє дитя, згадує своє дитинство. І це найбільше, чим ми дорожимо в цьому світі. І сьогодні теж прийшли маленькі діти з садочку. І добре, що він є, що ви працюєте. Я хочу сказати, що у всіх питаннях я завжди допомагала село і буду допомагати. Тільки, будь ласка, більше, щоб у вас було, щоб більше було діточок як садочки, як школи, тому що ця школа повинна існувати, і вона обов'язково буде існувати своїми прекрасними традиціями, своїми прекрасними дітьми, прекрасними вчителями, прекрасними людьми. І сьогодні я б хотіла дійсно побажати всім діткам, які сьогодні закінчують школу, добре оздоровитися літом, берегти себе. Батькам теж хочу побажати сили і здоров'я для того, щоб оздоровити своїх діточок. Це не так просто. Хочу сказати, що в районі теж прийнята досить велика така програма. Ми сьогодні забезпечуємо повністю всіх дітей, сиріт дітей із неповноцінних родин, для того, щоб 100% оздоровити їх усіх. І якщо будуть якісь бажання, будь ласка, будемо ще збільшувати, але берегти своїх дітей, виховувати своїх дітей, любити своїх дітей, тому що це майбутнє буде нашої нації. Всім, хто сьогодні, що випускається, лише двоє прекрасних молодих людей, звичайно, здійснення всіх мрій. Щоб вам було легко йти по житті, хоча життя ніколи ж не було простим, і ви зрозумієте, навіть у школі той, хто вчиться, хто прикладає знання, той чогось здобуває. Але не перед чим ніколи не треба зупинятися. Є прекрасна світла мета, її треба обов'язково до неї дійти, обов'язково вона збудеться. Нема неможливого. Треба тільки великі бажання і, звичайно, потрудитися. Бажаю вам усім, перш за все випускникам, поступити, щоб здійснились ваші мрії, всім діткам гарно відпочити, всім родинам, батькам всім здоров'я, вашим родинам благополуччя, любові великої земної, Божої благодаті, щоб все, що хотілося, щоб нас обов'язково збулося, щоб на Україні було завжди мирне небо і щоб вас оберігав Бог. Святом вас, шановні! До вітань долучилась сільський голова Валентина П'ятенко. Батьки, вчителі і всі присутні. Звичайно, свято останнього дзвоника асоціюється із закінченням навчального року і з приходом найкращої пори, я думаю, для усіх дітей – це літніх канікул. За навчальний рік ви здобули певний багаж знань, дізналися багато чогось цікавого. Усі ви пройшли якусь дорогу, яка привела когось у наступний клас, а дев'ятикласників наших, звичайно, підуть вони своєю стежиною. Дорогі дев'ятикласники, я вас вітаю із цим святом. Бажаю вам, щоб у вас в житті склалося тільки все відмінно. Тому що батьки і вчителі покладають на вас особливі сподівання. І я думаю, що ви ці сподівання обов'язково виконаєте і не посоромите ні нас, ні своїх батьків. Ну, ким би ви все у житті не стали, ми хочемо, щоб ви насамперед були хорошими людьми і щоб ми тільки пишалися вами. Всіх вітаю із святом останнього дзвоника. Бажаю вам міцного здоров'я, діткам провести добре літні канікули, оздоровитися, набратися сил і з новими силами знову прийти на цей поріг рідної школи. Сьогодні по причині неприсутній Карапищенко Володимир Григорович, голова фермерського господарства Баші, але він передавав вам свої вітання і вже так, як стало традицією, кожного року по закінченні навчального року ви їдете на екскурсії. Він вам винайняв два автобуси, одні учні поїдуть в Умань, другі поїдуть в Київ, побачите, поїдете на екскурсію, але ще він потурбувався і про те, щоб у вас були якісь кошти, дітки, з собою. Тому я така в мене сьогодні приємна місія, я передаю цей конверт директору школи, і вона тоді вручить всім діткам по 100 гривень на дорогу, на екскурсію. Тож ще раз вас святом всіх, здоров'я, благополуччя, ну а дев'ятикласників щасливих учнів. Ірина Станіславівна вручила нагороди переможцям всеукраїнського конкурсу з української мови і літератури. Наймолодші учні щиро привітали випускників зі святом і побажали успіхів в дорослому житті. Ми рівняємо слава!
Богом. У третій переходимо клас, а мріємо про сьомий. Ти, напевно, не забув, як колись у перший раз разом з мамами ходили свій коханий перший клас. І у школі вікна били, не один подавнять. Зошити книжки губили, от досада, хоч заплач. Ви щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети. Ще доведеться через це усе пройти. Випускники подякували своїй першій вчительці Оксані Іванченко за любов і турботу, за безцінні зерна доброти і знань. А та, в свою чергу, зі сльозами на очах побажала випускникам мирного неба і удачі. 9 клас. Той, що першим колись називала. Вчила вас, маленькими були. Виросли, швидко відростали. Стали вже дорослими людьми. Дорогі діти, щиро вітаю вас із закінченням школи. Бажаю вам гарно здати державні іспити. Вступити туди, куди задумали, міцно влаштуватися в житті. Щоб на вашому шляху не було перешкод. Та завжди світило сонечко. Удачі вам, вірних друзів, оптимізму та невичерпної енергії. Не забувайте рідну школу та вчителів. Ви дорослі, красиві, натхненні. Кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удалі журавлі. Ви до мрій свої хлиньте крилато, не спиняйтеся, щоб не було. Хай удачі вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радості є. Ідіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо, і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарт. Що посієте, те й зберете. Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це. Добру путь! З трепетом в голосі прозвучали прощальні слова від класного керівника Юлії Корнієнко. Щодавно ви прийшли до 5 класу, маленькі, допитливі, з цікавими очима. Вас все цікавило. Вам все було насамперед також цікаво. Сьогодні ви вже стоїте тут дорослі, красиві і самовпевнені школярі. Сьогодні для вас пролунає останній дзвінок. Він буде останній для вас в стінах рідної школи. Тож хочу вам насамперед побажати, щоб ви добре здали екзамени. Насамперед в житті досягли того, чого ви бажаєте. І на життєвому шляху, щоб вам завжди зустрічалися лише добрі люди. І ви самі стали людиною з великої літери. Зі щирими словами подяки випускники звернулись до своїх вчителів. Рідні наші, любі вчителі, простіть за пустощі великі і малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок. За те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам безмеж, за щирість та відвертість, звісно, теж. Хай упродовж прийдешніх цих років навдячних вам щастить випускників. Ми ж понесемо у життєвий вітровій зерна ваших знань і цвіт ваших умінь. І повсякчас вас пам'ятати будем, в житті ніколи не забудем. Той шлях, яким вели нас у освіту, що вирушали ми у простір світу. Дороги кличуть, обрії безкраї, стежки життя в різнобіч поведуть. І промінцями сонця в ріднім краї ясніють мрії і вдаль зовуть. За традицією, батьки благословили хлібом сіллю своїх дітей на доросле самостійне життя. Дитино кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порогу. Чекає тебе нелегка і складна, життєва негладка дорога. Клонися до землі своїм вчителям, не буде таких більше в тебе. Бажаємо лише добрих зустрічати людей і чистого, ясного неба. Любі наші діти, ось і настав, мабуть, один з найважливіших днів у вашому житті – останній дзвоник. Скільки стежок потоптано навколо школи і скільки доріг відкривається в нове життя. Ми бажаємо завжди з теплотою згадувати шкільні роки, шкільних друзів і звичайних вчителів, які дали для вас такий важливий поштовх у життя, вклавши саме цінне і потрібне. Ми бажаємо вам зробити правильний вибір і стати на ту дорогу, яка допоможе освоїти діти улюблену потрібну професію, обійти всі невдачі, перешкоди і придбати ті блага, яких ви прагнете зараз
адже від цього залежатиме ваше майбутнє. Сьогодні ви залишаєте рідну школу. І все, що вас чекає у дорослому житті, тепер залежатиме лише від вас. Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними. Навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитись до знань. Дали основу того, без чого неможливо стати справжньою людиною з великої літери. Побажаємо же вам не розгубити все це, а примножувати, виховувати собі на все найкраще. Бажаємо, щоб ваші мрії здійснювались. Удачі вам, нових досягнень, щастя і успіхів у подальшому житті. Зі святом! І ось хвилююча мить. Випускники разом з майбутніми першокласниками дають останній дзвінок, сповіщаючи про закінчення навчального року і початку літніх канікул. Традиційно другої неділі травня всі ми вітаємо своїх любих матусь з святом Днем Матері. Про урочистості з цієї нагоди дивіться далі відеосюжет. У рамках широких культурних заходів, присвячених Дню Матері та Міжнародному Дню Сім'ї, яке традиційно святкується з року в рік, у Миронівському районному будинку культури були проведені урочисті заходи. Радо і тепло відкрила урочисту частину свята заступник голови районної державної адміністрації Оксана Вершута. Доброго дня всім присутнім у цій ошатній святковій залі. Сьогодні ми разом з вами відзначаємо День Матері та Міжнародний День Сім'ї. Сьогодні вся Україна вшановує міцні сім'ї нашої держави. Сім'я – це першочергове надбання, те, яке береже наших дітей, наших рідних і близьких. Але основою цієї сім'ї, як повелося у народі, є мати, яка народжує, яка виховує, яка дарує життя, яка поруч із своєю дитиною, яка підтримує її перший крок, перше слово, перші злети і падіння. Низько вклоняємося вам, наші рідні, любі матері. Нехай Господь Бог оберігає вас, нехай дає вам силу і наснагу за вашу мудрість і мужність. Нехай у кожної дитини на землі буде тато і мама. Нехай кожна дитина посміхається. Нехай сім'ї нашої держави будуть самі міцні, самі щасливі. І нехай Господь Бог береже і приносить лише достаток і благополуччя у наші родини і наші сім'ї. Зі святом вас, шановні! Кульмінацією урочистостей було виручення 6 орденів матерям бійців АТО з виділенням матеріальної допомоги Слободяник Людмилі Михайлівні, Михайловій Тетяні Юхимівні, Черненко Любов Іванівні, Яценко Надії Андріївні, Панченко Евеліні Михайлівні, Коломієць Інні Петрівні. З метою покращення соціального благополуччя сім'ї та з нагоди відзначення та проведення заходів до Міжнародного дня матері та Дня сім'ї, не просто красивим жінкам, а берегиням сімейного вогнища, 6 матерям було вручено подяки та грошову допомогу. Саєнко Дмитру Петровичу, багатодітному батькові, жителю села Карапиші. Сад Вірі Іванівні, багатодітній матері, яка народила і виховала 5 дітей, жительці села Зеленьке. Палійчук Марії Васильівні, багатодітній матері, яка народила і виховала 5 дітей, жительці села Македони. Сукайло Ганні Васильівні, багатодітній матері, яка народила і виховала 10 дітей, жительці села Маслівка. Шустовіцькій Наталії Вікторівні, багатодітній мамі, яка народила і виховала 6 дітей, жительці села Польове. Нагорній Ларисі Михайлівні, багатодітній мамі, яка народила і виховала 7 дітей, жительці села Карапиші. А далі юні талановиті аматори сцени
Вмілі вихованці Центру дитячої та юнацької творчості свої найкращі, майстерно виконані у святковому концерті пісенні вітання, хореографічні композиції з радістю подарували всім присутнім матерям. Минулого вівторка було проведено семінар навчання по питанню оформлення житлових субсидій. 22 травня управлінням соціального захисту населення Миронівської районної державної адміністрації було проведено семінар навчання по питанню оформлення житлових субсидій. В семінарі взяли участь начальник управління соціального захисту населення районної державної адміністрації Ігор Майсус, заступник начальника управління Володимир Запорожець, начальник відділу із звернень громадян Майя Микитенко, начальник відділу з виплат соціальних допомог Марина Делідун, виконуючий обов'язки начальника відділу з призначення соціальних допомог Олександр Діденко, головний державний соціальний інспектор Андрій Прокопенко, уповноважені представники сільських рад по питанню оформлення соціальних допомог. Під час семінару навчання було розглянуто наступні питання. Про зміни, що вносяться до положення про порядок призначення житлових субсидій. Щодо визначення умов призначення та порядку надання громадянам житлових субсидій. Стосовно обрахування доходу для призначення субсидій. Щодо правильності та достовірності надання сільськими радами особових рахунків одержувачів субсидій на тверде паливо та скраплений газ. Про початок виплат коштів на придбання твердого палива за 2017 рік. Щодо декларування громадянами достовірної інформації про доходи та майновий стан, та щодо проведення обстежень матеріально-побутових умов проживання спільно із представниками сільських рад з метою визначення нужденності сімей в призначенні житлових субсидій. Під час семінару навчання представники сільських рад отримали змістовні відповіді на їх запитання щодо подання документів для оформлення житлових субсидій громадянам. Продовжить інформаційний вісник виступ начальника Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області Олега Масла. Доброго дня всім жителям міста і району. Сьогодні ми спостерігали прекрасний такий захід, який проходить, в принципі, по всім навчальним закладам, як дошкільним, так і шкільним. Сьогодні наш підрозділ завітав до Миронівського НВК, до самих найменших, до перших класів. Разом з тим були присутні учні початкової школи, це і третій клас, і другий клас. Яка мета цього заходу? Чому ми взагалі приїжджаємо сьогодні в школи, чому спілкуємося в дитсадках? І чому проводимо такі заходи? Взагалі-то ви бачите, що в державі спостерігається. Є якісь загорання, на превеликий жаль, які призводять і до загибелі дітей, людей в цілому. Щоб цього зменшити, ми повинні застерегти дітей, розказати їм, як правильно діяти в умовах пожежі. Чим потрібно скористатися? Як правильно взяти в руки вогнегасник? Як вийти до евакуаційного виходу, як ним правильно скористатися, як провести цю евакуацію. Цьому також треба навчити вчителів. Разом з тим, в школах вони проходять це навчання, справді. Проходять, тому що заблаговременно це все відомо. Директор повідомляє, коли це буде. Сьогодні це було, вроді би, як зненацька. Приїхали, дали дзвінки, вивели дітей, перелічили, провели, скажімо так, перевірку, чи всі в наявності є, доповіли один одному. Всі є, всі врятовані. Нібито захід вдався, але разом з тим, коли прибув пожежний автомобіль, знаєте, воно викликає певну тривогу. Щоб цієї тривоги не було в дітей, нам треба їх ознайомлювати із цим червоним кольором цих автомобілів. Тому провели таку робочу зустріч. Показали, що таке пожежний автомобіль, для чого він слугує, хто такий пожежний, якими якостями він повинен володіти, що він повинен робити, як це повинно відбуватися.
Які, знаєте, такі риси притаманні пожежному? Що треба вміти, щоб стати пожежним взагалі? Це все було цікаво дітям, на мою думку, цікаво. На превеликий жаль, ми не змогли багато чого показати те, що є в нашому підрозділі. Тому на майбутнє, тим, хто мене бачить, батькам, вчителям, я пропоную відвідати наш підрозділ, відвідати на екскурсії. Справді, це буде дуже цікаво. Екскурсія десь розрахована, ну, хвилин 40 на одну годину, але повірте мені, що ця година буде сповнена вражень про пожежну охорону в цілому. І, можливо, для себе ви відкриєте пожежну охорону так, як вам ніколи ніхто її не відкривав. Можливо, ваші діти захотять в майбутньому пов'язати своє життя з роботою в пожежній охороні. Це справді дуже цікава професія. Це справді дуже професія для мужніх. Навіть якщо хтось не обере цю професію для себе, то принаймні буде знати людина, як вести себе під час пожежі, або як вести себе для того, щоб надати комусь допомогу зі сторони. Я дякую всім. Бажаю, щоб цей навчальний процес в цьому році закінчився для всіх з приємними спогадами. Як для тих, хто закінчує перший клас, так і для тих, хто закінчує школу в цілому. Ті, хто виходить в доросле життя. Дякую всім за увагу. Цими днями в ДНЗ «Сонечко» було проведено випускне свято для вихованців групи «Бджілка». Минулого тижня продзвеніли останні дзвоники не лише в школах, а й у дитсадочках. Маленькі випускники ДНЗ «Сонечко», святково одягнені разом зі своїми батьками, востаннє переступили поріг рідного дитсадка, адже попереду в них прекрасні шкільні роки. Наша знімальна група побувала на випускному святі групи «Бджілка», в якій виховується 24 діток. Вихователі Світлана Лопата та Вікторія Фурманова разом з дітками підготували чудову концертну програму «Дошкільний квартал». Маленькі випускники потішили всіх присутніх своїми талантами. Вони радо продемонстрували веселі таночки, заспівали пісень, розповіли віршики. Бджоленята весело грали в ігри, розповідали, ким хочуть стати в майбутньому. Директор ДНЗ «Сонечко» Валентина Шмигло привітала діток, батьків, гостей зі святом і побажала хорошого настрою і щасливої дороги. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні. 31 травня та 1 червня не очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний з переходом на північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 31 травня 12-17 тепла, вдень 25-30. Вночі 1 червня 7-12 градусів тепла, вдень 19-24. 2 та 3 червня – без опадів. Температура повітря вночі 2 червня – 6-11 тепла, 3 червня – 9-14 тепла, вдень – 21-26 градусів тепла. Тож, хай миронівська природа дарує теплу, гарну літню нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Будьте здорові і всього вам найкращого!